Je tu ďalší diel série Ukrajinský s Jedin, som v kapitole číslo 2. $36. $36. Dolárov. Dolárov. 36 hryvň. 36 hryvň. 25 hryvň. 25 hryvň. 47 hryvň. 47 hryvň. $58. $58. Це коштує 47 гривень. То стоїть 47 доларів. Не доларів, але гривень. Стоїть. Це коштує 22 гривні і 25 гривень. 22 гривень, а 25 гривен. Це коштує $58. То стої? Це. Коштує. 50. 50. 8. 8. Доларів. Доларів. $25. $25. Там. Там. То. Це. Доларів. Доларів. А. І. Хто. Це коштує 36 гривень. То стоїть 36 гривень. $58. 58. Доларів. 47 гривень. 47 гривень. Перфектно.